Рекорди у Олександрії та нічия зірки. Футбольні клуби Кіровоградщини розпочали другу частину сезону домашніми іграми з Луцькою Волинню і Дніпром. Олександрія у 19-му турі розгромила Волинь. Ще у першому таймі у ворота гостей влетіли три м'ячі. Голами відзначились Василь Грицук, Станіслав Куліш та Дмитро Задерецький. Друга половина матчу стала бенефісом нападника олександрійців Станіслава Куліша. На 70-й, 88-й та 92-й хвилинах він тричі засмутив Волинь, оформивши перший покер Олександрії у прем'єр-лізі. А перемога наших земляків 6-0 стала не лише найбільшою у турі, а й рекордною за часів виступів Олександрії в елітному дивізіоні. І все ж Володимир Шаран після гри був задоволений результатом, а от грою не зовсім. Ми розуміли, що ця перемога дуже важлива для того, щоб виконати завдання мінімум – це попасти в шістку. І я задоволений результатом, але грою не зовсім. Я задоволений, тому що були дійсно такі моменти, на які треба звернути увагу в дальнішому. Зірка ж не змогла перемогти у першому після зимового міжсезоння турі. Кропивничани приймали Дніпро. У цьому матчі зірка обійшлася без своїх легіонерів. Борха пропустив 12 днів по травмі, тренувався тільки 2 дні. Я счел нужным ему дать еще подготовиться, то есть в следующей игре он будет готовиться наравне со всеми, будет конкурировать за место в составе. Парейра также пропустил много времени, хотя он и тренировался 5 дней, уже и был готов сегодня на 100%, но я посчитал нужным выпустить пару центральных защитников, которые мы наигрывали на сборах. Натомість у складі команди дебютували новачки. У другому таймі на заміну вийшов Микита Жуков, з перших хвилин грав Максим Драченко. Нова команда, новий стадіон для нього і, відповідно, минут 15-20 немножко його дії носили такий хаотичний характер. Ну, потім, в цілому, і тактичним планом на гру, який для нього був предоставлен, він справився з ним, я вважаю. Никита Жуков вошел, много желания было, несколько эпизодов были такие сумбурные в его исполнении, но в то же время, наверное, и вы видели и передачи, какие он дает, и видит поле. Я думаю, что парень прогрессирует. Початок гри був за господарями. На 11-й хвилині Артем Сітало замкнув простріл з правого флангу від Павла Полегенька 1-0. Розвинути успіх нашим землякам не вдалося, хоча моменти забити другий м'яч були у Павла Полегенька та Ігоря Загальського. А на 42-й хвилині Дніпро зрівняв рахунок. Захисники «Зірки» не розібрались у простій ситуації. І досвідчений капітан гостей Руслан Ротань спокійно переграв Євгена Паста 1-1. Після перерви рахунок так і не змінився, тож другу частину сезону «Зірка» розпочала з нічиєї. Ітогом матча я не могу сказать, что на все 100% удовлетворен, исходя из того, что у нас задача подобраться к шестерке. Этот результат нам этого сделать не позволил, но результат по игре. Про закономірність результату говорив на післяматчевій прес-конференції і наставник Дніпра, наш земляк Дмитро Михайленко. Счет, я думаю, вполне закономерный. Наверное, там ни одна из команд не заслуживала победы в безоговорочном стиле. Поэтому то, что мы и ожидали, то и произошло. Нічия із Дніпром не дозволила зірці наблизитись до полтавської Ворцкли, яка програла Шахтарю. А от Олександрія скористалась поразкою Луганської Зорі у грі з київським Динамо, і від третього місця наших земляків тепер відділяють усього 2 очки. Олександр Сметанко, новини спорту.